Друзі, всім привіт! У зв'язку з останніми подіями коротеньке відео в допомогу вам, як зробити такий собі міні-обігрівач і свічку, теплову свічку вдома підручними засобами. Вам знадобиться люба ємність, бажано зі скла, може бути баночка на 50-100 грам і більше. Наливаєте туди от стільки води, тобто, щоб було. Зверху на 3 см заливаєте олії, підсолений олії, підсолюєте олію, звичайно, рафіновану олію з магазину будь-яку, без запаху, рафіновану. Отже, маємо воду, маємо слой, маємо рівень олії, сантиметр 2-3, накриваємо цю баночку фольгою. Готуємо ватку, робимо отвір 5 мм в фользі, вставляємо туди ватку, щоб ватка дісталася до нашої олії. Дещо змочуємо попередню ватку тою олією, так само, щоб був, так скажем, контакт. Бажано фольгу по краям банки резиночкою закріпити канцелярську і дещо втопити фольгу вниз. І все, запалюєте і маєте теплову свічку на дуже-дуже довгий термін. Спробуйте! Дякую, що додивилися відео до кінця. Став лайк цьому відео, підтримай українськомовний канал підпискою. Всім пока!